звертаються громадяни стосовно сертифікатів на безоплатні пологи, які видаються мешканкам міста Кременчука. Але от кілька осіб зверталося з приводу отримання цих сертифікатів, які проживають в районі Великої Кохнівки, Лашках і обслуговуються центральною районною лікарнею. Всі жінки-кременчужанки, незалежно від того, в якому мікрорайоні міста вони проживають, мають право на отримання цього сертифікату. І для того, щоб отримати його матеріально в руки, необхідно звернутися до міського пологового будинку. Вони там отримають ці сертифікати, і всі ті послуги, які ми забезпечуємо кременчужанкам, отримають і мешканці цих мікрорайонів, що обслуговуються у центральній районі.